Thank you.
Компанія «Перебач» – спонсор чемпіонату України з футболу і «Перебач». Грають вони, виграєте ви. Офіційний транслятор футбольного клубу «Зоря» – телеканал 2+2. Офіційний підковий партнер футбольного клубу «Зоря» – агенція «Мусінь Запилюї». Купуйте квитки на футбольні матчі «Зорі» в касах агенції «Мусінь Запилюї» та в касах стадіону «Славута Чарена». Інформаційний партнер футбольного клубу «Зоря» – компанія «Термінал». Партнер футбольного клубу «Зоря» – компанія «Перебач». Єдиний виробник Києво-Станської скелі в Україні. Thank you.
Thank you.
над собой. Thank you.
товарищ пойдет. Хорошо. А все задачи выполнены. Добра. Это вообще время. У вас есть время? Это время. Thank you.
первое время уже выучил. То, что мы видим. Thank you.
стороны побеждена.
Yeah.